Про російських інтернет-пропагандистів викрила Служба безпеки України. Вони розвивали антиукраїнські спільноти у соцмережах, закликали людей до акцій протесту проти української влади, брехали про війну на Сході, нахвалювали російський режим та вмовляли користувачів підтримувати бойовиків на Донбасі. Агітатори працювали у 9 областях України, платили їм куратори з російських спецслужб, пропагандистів затримали і судитимуть за державну зраду та за зазіхання на цілісність і недоторканність України. Используя свой аккаунт, с 2014 года я активно распространяла информацию в сети об ущемлении русскоязычного населения Украины. Мне было поручено найти в соцсетях лиц, которые бы за денежное вознаграждение могли устроить провокации во время проведения торжественных мероприятий на в нашей столице, а также в других городах, таких как Одесса, Николаев, Херсон.